Будинки сусідів Володимира Клубенка та Ольги Лагутіної серед 15 приватних осель на вулиці Котельні, знищених вогнем у ніч на 10 лютого внаслідок обстрілу росіянами нафтобази у селищі Немишля у Харкові. Наразі Володимир з родиною живуть у друзів. Кумові предоставили квартиру, вони зараз за границею. Сказали, будь ласка, живіть, скільки треба. Так що так. А яка допомога від міста? Перекрили окна, забили, і кришу накрили, тому що криша теж перегоріла, тушили, упало все. Окна згоріли, утеплитель весь згорів, дом второй згорів, у мене баня була, баня теж згоріла. Там матеріалу много було, на чердаке теж все перегоріло. Рятувати ситуацію було неможливо, то перший чому, так? Я думаю, скоріше, що ні. Якщо прозівали вискочити, то да. Я вже тікав, коли слышав шуршання, це як вода, і потім опять взрив і вже пламя. Я зрозумів, що це газосмазочний матеріал. Я уже начал текать, позвонил жене, сказал, бегом с дома, того, что, мне кажется, сейчас будем гореть. Он вышел на улицу, увидел вот этот поток горящий и начал стучать в ворота. Такой звук. Тарабанил по калиткам, будил, того, что уже было около 11 ночи. Кого мог, разбудил, кого не смог, тот позже вышел. Это уже не от меня зависело. Я выскочила за ворота, а там уже река эта огненная. И захлопнула бежать. И вот это схватили, что? И через огороды уже текали. Потому что через калитку выйти невозможно было, все горело. Ну все равно все сгорело. Мы выскочили с документами, в старых одеждах, ну, домашней. Что я взяла еще? Ну, документы и собак. Больше ничего. Не успели. Пока я добежал до своей калитки, у меня уже ноги горели, того, что ручей огненный впереди меня. Заскакивал в дом себе, когда разбитые стекла, уже у меня дом горел. Я жену и ребенка думал, что они там, но они уже на улице. А так я и лицо попек, и руки попек. Ну, наглотался дыма, конечно. Но остался жив. Я в первые дни войны никуда не выезжал. И я не думал, что на второй год войны такое случится. Я под бомбежками тут жил. Бомбили хорошо. И я выжил. Прилетела нас сейчас подруга там рядом на улице. Ну а потом вроде как там тоже сотрудница нам обещала. Ну, у нее полдома свободных, там две комнаты. Пообещала вот это жилье. Пока еще не переехали, но собираемся туда. Ну пока еще, ну вот люди так и помогают. Вот перечисляют на карточку. Ну, вещи, конечно, помогли, ну, с вещами, с посудой. Понадавали. На первое время все есть. А потом я еще не. Я вообще не могу осознать, что это моего ничего уже нет. Понимаете? Близько 60 людей, які врятувалися, але втратили нажит. Чекають результатів технічної експертизи та висновків спеціальної комісії, яка фіксує пошкодження. Наша комісія відпрацьовує кожен випадок із власниками пошкодженого чи зруйнованого житла, щоб люди могли отримати фінансову компенсацію за спричинені збитки, цитує заступника міського голови Віталія Мірошника сайт міської ради. За допомогою за державною програмою «Є-відновлення» звертатися за телефонами 067-573-1463, 067-573-09-14. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин, Громада груп.